Фельдшер Олександр Янча в дитинстві мріяв стати військовим, але не склалося. Тепер навчається тому, що повинен знати кожний солдат. Каже, на дитячі забавки це мало схоже. З дитинства не тільки читали книжки і переглядали телефільми, в яких партизанили і з дитинства грали в войнушки. Мрії дитинства, як кажуть, можуть збуватися. Ну, насправді ти розумієш, що це тяжка справа і не так-то легко, і цьому потрібно вчитися. Інструктор Микола навчає, як правильно створити блокпост, проводити огляд автомобіля, охороняти територію. Від цих, на перший погляд, дрібниць може залежати не одне людське життя. За цим дійсно стоїть людське життя, тому що якщо блокпост пропустить ворога, чи провезуть зброю, чи провезуть другі, це постраждають мирні граждані, а також само воєнні. Як правильно проводити розвідку, затримувати диверсантів, поводитися на замінованій ділянці та самому встановлювати міни, атакувати і захищатися, допомагати пораненому. Всьому цьому тербатівців навчають професійні військові інструктори. Багато з них воювали на Сході. Таке навчання вкрай корисне для тих, хто війну знає лише з кінофільмів та книг. Ці навчання проводяться, щоб наші чоловіки уміли володіти зброєю, проходити навчання і розуміти, як себе поводити в тих чи інших військових ситуаціях. Тут переважна більшість людей, які ніколи не тримали автомат в руках. Кобиляцький батальйон територіальної оборони створили 2014-го, одним з перших на Полтавщині. У його складі лише добровольці. Це вчителі, медики, бізнесмени, депутати, чиновники. Загалом 270 чоловік. У військовому вишколі беруть участь всі тербатівці. І не лише чоловіки, а й жінки.